12:25 за Києвом. Час продовжувати живий етер на четвертому телеканалі. Ну і зараз коротко про головне. Київський апеляційний суд не задовольнив скарги Національного банку та залишив під арештом активи, пов'язані з бізнесовцем Ігорем Коломойським. Про це повідомляють ЗМІ, посилаючись на дані судового реєстру. Йдеться про активи, які передали в заставу для регулятора як забезпечення боргів Приватбанку із рефінансування. Серед іншого, це завод «Біола», офісна будівля в Києві, яку орендує телеканал 1+1, літак «Боїнг 767», земельні ділянки та інша нерухомість. За перший квартал цього року в економіку України інвестували близько 800 мільйонів доларів. Такі дані оприлюднив Національний банк у інфляційному звіті за минулий місяць. Як йдеться в документі, понад 60% вкладень спрямували до реального сектору економіки. Лідерами із залучення капіталу стали добувна промисловість, а також виробництво скла. Рубан повернувся в Україну. Екс-керівник офіцерського корпусу планує прийти на засідання суду. Про це повідомив його адвокат Валентин Рибін. Слухання у справі має відбутися 7 травня. Нагадаємо, Рубана підозрюють у підготовці терактів. 26 квітня стало відомо про те, що він виїхав з країни. На Київщині правоохоронці зупинили автівку, у салоні якої були наркотики та вогнепальна зброя. Про це повідомляє прес-служба поліції області. Машину перевірили під час проведення операції «Сирена». Вилучили 11 пакетів речовини, схожої на амфетамін. Металевий кастет і пістолет. Слідство у справі триває. Зв'язали та погрожували ножем в Одесі, розшукують грабіжників, жертвою яких став громадянин Туреччини. Про це повідомляють ЗМІ, посилаючись на правоохоронців. За даними слідства, 4 осіб проникли в помешкання, де перебував іноземець. Погрожуючи розправою, чоловіка змусили віддати $1000 та мобільний телефон. Із награбованим нападники зникли з місця злочину. Втомився і знайшов нову роботу. Так, очільник Нацради з питань телебачення і радіомовлення Юрій Артеменко пояснив виданню «Детектор Медіа» своє рішення піти у відставку достроково. Заява з'явилася в суботу, 4 травня, на сайті регулятора. Нагадаю, термін повноважень Артеменка спливає у липні цього року. Того самого дня президент Петро Порошенко звільнив Юрія Артеменка з посади члена Нацради, а на його місце призначив Володимира Горковенка, який до цього працював завідувачем відділу Головного департаменту інформаційної політики адміністрації президента. Власне, про кадрові ротації в Нацраді з питань телебачення і радіомовлення та їхній можливий вплив на інформаційний простір обговоримо з нашою гостею. Це Тетяна Попова, заступниця міністра інформаційної політики України 2015-2016 років, експерт громадської організації «Інформаційна безпека». Пані Тетяно, вітаю вас. Доброго. З чим ви, насамперед, пов'язуєте ось такі кадрові рішення? Як пан Артеменко ніби і зазначив в одному з видань, «Детектор Медіа» втомився, знайшов нову роботу. Насправді, як ви гадаєте, чи варто тут, ну ось знаєте, як інколи хочеться залізти в якісь конспірологічні теорії, подумати, а як, які реальні підстави були, чому так сталося, як ви гадаєте? Справа в тому, що за законом члени Нацради, від, як ви, можливо, знаєте, їх всього 8, 4 призначаються президентом, 4 призначаються Верховною Радою. Вони призначаються на строк до 5 років. Їх не може звільнити, наприклад, новий президент після того, як він прийде на посаду, да, займе офіційну посаду. А він може його звільнити тільки, якщо він знов-таки буде звільнятися за власним бажанням, але він це рішення має подати на Нацраду, перш за все, ані до президента. Або якщо він подасть звіт за рік і він не буде задовольняти президента, тоді його може звільнити президент. Тому в цьому випадку це спроба ще на 5 років залишити свою людину в майбутніх, да, вже в складі майбутньої Нацради. Це перше. Друге, це, в принципі, це відбулося з порушенням, тому що Артеменко мав звільняти кворум Нацради, а не президент. І в цьому відбулося порушення. Я не знаю, чому в адміністрації президента юристи не сказали про це, тому що, в принципі, вони мали б дочекатися наступного збору Нацради і тоді звільняти Артеменка на цих зборах Нацради. Здається, наступне засідання має відбуватися 10 травня. Ну, але, власне, і тоді може відбутися голосування за нового очільника?
Нового очільника призначає президент. Так. Він це має право робити. Він не мав права його звільняти. Mm-hmm. А якщо він не мав права його звільняти, і це відбулося незаконно, відповідно, і Ігор Кавенко зараз буде працювати незаконно. Угу. Ну що ж, власне, я хочу нагадати, що Нацрада – головний державний орган, який регулює українське теле- і радіомовлення. Президент призначає половину складу, а решту – парламент. Строк повноважень членів Національної ради – 5 років. Юрій Артеменко – єдиний з президентської квоти, повноваження якого сплели цьогоріч, і замінити якого невдовзі мав нагоду новообраний голова держави Володимир Зеленський. Призначення своєї квоти в Нацраді – це одне з повноважень президента, яке не потребує узгодження з парламентом чи іншими органами влади. Якщо ще троє членів Нацради за президентською квотою не подадуть у відставку, то двох людей Зеленський зможе замінити у вересні 2020 року, а ще одного – у 2021. Президент має повноваження достроково звільнити члена Нацради, проте тільки за результатами розгляду звіту Національної ради. Згідно із законом, голову регулятора обирають її члени таємним голосуванням. Чи можна, точніше, чого можна очікувати ось від цього зібрання, яке буде 10 травня? Наскільки воно буде важливим? Що там першочергово буде обговорюватися? Ну і, власне, питання ключове, яке постане. Ну, ми зараз опинилися в ситуації, коли звільнення незаконне, призначення незаконне. Я думаю, що, можливо, будуть якісь подання в суди з цього приводу. Можливо, від команди майбутнього обраного президента, да, так він правильно називається, який ще не провів інаугурацію. А це перше. Друге, наскільки я чула, можливо, навіть цього засідання не буде, тому що там є представники від парламенту, від різних фракцій, від різних партій, і, відповідно, хтось може просто не приходити зараз на засідання. Особливо, коли відбулося порушення закону і заміна. Наскільки тоді в цих умовах можна говорити про повноцінну роботу Нацради? Чи ось такі кадрові ротації особливо не мають впливати? Ні, вони впливають досить серйозно. Яким чином? Як це може безпосередньо? Ну, я думаю, що просто її робота може на якийсь час бути заблокованою. Як мінімум. Ось ці порушення законні, вони дійсно можуть потім стати, перерости вже в певні судові позови? Чи, власне, ця справа, можливо, так інформаційно пошумить і потім стихне? Я думаю, що, скоріше за все, вона переросте в судові позови або якось буде відігруватися ситуація назад. Тому що це... Ну, інформаційний простір – це важлива складова взагалі безпеки країни і розвитку країни. І наскільки я бачу по команді обраного президента, вони досить непогано знаються на інформаційному просторі. Наприклад, той самий Андрій Богдан, який є в них радником з юридичних питань, да? Він в 2014 році, в березні 2014 року, на моє прохання, допомагав тодішньому складу Нацради судитися з російськими каналами. І за два тижні отримав ухвалу про забезпечення позову, і російські канали були відключені з кабельних мереж. Тому вони досить добре орієнтуються в тому, як працює Нацрада, як працюють судові інстанції. І я думаю, що це просто так не мене. Ну, ці кроки, вони просто так не пройдуть. Давайте послухаємо ще одну думку. З нами на зв'язку Олександр Солонтай, експерт з політики. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас, доброго дня. Власне, на вашу думку, чим можна пояснити дочасне звільнення Юрія Артеменка? І чи справді ось така втома, чи крок такий назустріч Петру Порошенку, щоб він зміг все-таки скористатися моментом і фактично не дати Володимиру Зеленському призначити свого представника? Звичайно, це погоджена річ. Тут є політичний аспект. Зокрема, він заключається у тому, що Порошенко уходячи, не уходить. Тобто не віддає всю владу і всі повноваження, які в нього були. Це, зокрема, повноваження по впливу на Нацраду, телебачення, радіомовлення. І таким фактично кадровим ходом він переводить свою людину з адміністрації президента. От адже все одно адміністрація президента буде змінюватись і люди будуть звільнятися в орган Нацраду, де є певний захист на певний час щодо заміни членів Нацради. Таким чином Порошенко продовжує впливати на інформаційну, власне, політику в країні, на політику телеканалів. З одного боку, йому це важливо перед виборами до Верховної Ради, а з іншого боку, він працевлаштовує своїх людей. Ось, пане Олександре, у нас у студії Тетяна Попова, вона зазначила, що
Ось це таке звільнення, воно відбулося з порушенням. Як, на вашу думку, в майбутньому це може відобразитися? Судовими позовами, тяганиною? Так, звичайно, звичайно. Тобто, на мою думку, це може стати приводом для того, щоб пришвидшити переглянути, от раніше або пізніше, власне, використати це для того, щоб ухвалити нові рішення про кадровий склад. Ці зачіпки можуть бути використані. Ми це бачимо, як це робиться навіть на рівні законопроєктів, що ж тут говорити на рівні указів. Угу. Ну, власне, 5 років на посаді голови Нацради, чи все було зроблено в напрямку, до речі, ось тому напрямку, що вимагав час? Мова йде про, звичайно, російську агресію. Як би ви оцінили роботу на посаді пана Артеменка? Ну, мені здається, що ми отримали таку унікальну ситуацію, коли Верховна Рада голосує одне, от називаючи конкретні телеканали, але немає ініціатив достатніх від Нацради про реформування законодавства. Президент собі мислить інше, не вводячи певні рішення, рішенням Ради національної безпеки і оборони. От і разом з тим ведуться тіньові перемовини між власниками телеканалів, власниками телевізійного простору, і потім ми бачимо все-таки переформатування каналів. Тобто, мені здається, Нацрада займала пасивну позицію, не була суб'єктом достатнім. Зокрема, в двох полях. Перше поле – це з приводу законодавчих необхідних ініціатив, щоб захищати безпековий простір. Тут я не бачив напрацювань суттєвих Нацради. Мені здається, Нацрада була скоріше пасивною, ніж активною. Ну і другий момент – це момент з приводу аналізу все-таки інформаційного простору на предмет безпеки. Я бачив деякі успіхи Нацради, насправді не без успіхів, але все-таки більше промахів. От здавайте, тоді серед успіхів, що ви могли виокремити? Ну, Нацраді цій довелося працювати в умовах запровадження квот, Нацраді цій довелося працювати в умовах початку війни і, власне, необхідності реагувати на нові виклики. Тобто, і з частиною завдань Нацрада справилася, як по питанню мовних, так і по питаннях, захисту нашого інформаційного простору, але ж не до кінця. А ось щодо програшів, які ключові моменти ви виокремили? Ну, я б загалом сказав би так, що коли, власне, нас декларувалося, що ми нормально протистоїмо в інформаційній політиці, і ми, власне, для того, щоб, власне, вигравати в складовій війни, в інформаційній війні, робимо багато, тобто, зокрема, захищаємо інформаційний простір, то мені здається, ми скоріше будуємо систему захисту, ніж реально захищаємо. Тобто, і тут розходяться кардинальні оцінки. Представники Нацради і взагалі представники влади, які впливали на Нацраду, декларували і показували про те, що ми вже захищаємо. А мені здається, що всі зусилля якраз направлені на те, щоб реформувати законодавство, створювати відповідне міністерство, відправляти фахівців для того, щоб, власне, ці фахівці зайнялися цією політикою, формулювали цю політику. Це інструменти. І, власне, держава просувалася всі ці роки в тому, щоб цей інструментарій створити. Але він не був створений, і тому до кінця він не був використаний ефективно. Є запитання, пане Олександре, так, пані Тетяно, хотіли поставити? Я б хотіла відмітити основне, на мій погляд, програш Нацради. Це, перш за все, вони мали, і коли я ще працювала в міністерстві, ми говорили про створення державного цифрового мовника, тому що Зеонбуд, як ви знаєте, не покриває всю територію України. І вони мали це зробити до початку відключення аналогу. Вони цього не зробили, наскільки мені відомо, в Зеонбуді змінився власник, і саме тому вони вирішили, що а тепер ми контролюємо частину Зеонбуду, я маю на увазі тих, хто контролює Нацраду, і ніякого державного мовника, той же РРТ, був готовий запускати. В них були побудовані в деяких областях свої мультіплекси. Для зони АТО ми навіть домовилися, я ще домовлялася з німецьким урядом, що ми можемо отримати там біля 20 безкоштовних передавачів. І це просто ця справа не здвинулася з місця. Вона була заблокована, вона була нецікава ні міністру, ні Нацраді, наскільки я розумію. Хоча для України це важливо. Пане Олександре? Ну, я згоден повністю з цією оцінкою. Тобто ми фактично бачимо, що три було центра фактично практичної діяльності. З одного боку Нацрада, з іншого боку активну позицію займала адміністрація президента, тобто це управління Горковенка, і з іншого боку ми почали створювати міністерство вже як держава. Але скоординовано і злагоджено між усіма інституціями політики не вийшло, хоча міністерство мало би задавати цей темп, але до міністерства не прислухалися належним чином. Тобто, грубо кажучи, не вийшло так, що міністерство створили і сказали, все, що буде рухатись від цього міністерства, це головна державна лінія. Ні, цього не відбулося. Взагалі перший час взагалі ставили під сумнів, треба, не треба. А це було дивно, коли в умовах війни ставили питання про потребу взагалі таких інструментів.
Пане Олександре, дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що Олександр Солонтай, експерт з політики, доєднався до нашого обговорення. Пані Тетяно, ще раз, щоб пояснити нашим глядачам роль і функцію Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Цей державний орган, його покликання насамперед, яке і чи Нацрада за ці 5 років, на вашу думку, гідно виконувала функції, покладені на неї? Це орган-регулятор, перш за все, да, який моніторить інформателерадіопростір, який може подавати там свої законодавчі ініціативи, але мені здається, все одно через Кабмін вони це мають робити. І вони там накладають штрафи після того, як промоніторили ефір, да, на канали, можуть позбавляти, в принципі, ліцензії, як було, наприклад, з Радіо Вісті. Чи виконали, в якихось аспектах вони виконали, да, з квотами, мені здається, вони дійсно пропрацювали досить непогано і досить принципово. З точки зору штрафів і там перевірок каналів, вони також це зробили, але мені здається, що інколи це просто використовувалося для того, щоб змінити, так, щоб змінити інформаційну політику каналів, як було, наприклад, з Ньюсванами 112, де майже зникла критика президента діючого досі. А в той же час, наприклад, от я відповідала за зону АТО в міністерстві за встановлення нових передавачів. Сергій Костинський, строк якого спливає в 2021 році, так, він відповідав за встановлення в Криму. Коли ми потім порахували, що ж ми тут за там 2 роки встановили, в зоні АТО ми встановили за той час 100 передавачів, а на Крим встановили близько 7. Це знов-таки питання, ну, як хто працював, да? Тому що ми збиралися в той час кожного тижня, і те, що стосувалося встановлення телевеж і встановлення передавачів, просто будівництво телевежі – це 2-3 роки. Встановлення передавача – це півроку. Тобто для того, щоб ти міг раз на тиждень встановлювати передавач, ти маєш мати перед собою лист з 24 передавачів, одночасно планувати їх встановлення. Для того, щоб кожного тижня тобі вдавалося встановлювати новий, та, щоб поставити 100 за два роки. Там вони так не працювали, вони не зустрічалися, вони не узгоджували, тому що узгодження має відбуватися там від Генштабу до СБУ. Та, там ну, десь 7-8 організацій, які мають займатися цим питанням, плюс ще донори, які нам надавали і вежі, і передавачі. Тому вони не працювали, умовно кажучи, так кропотливо, як працювали ми в міністерстві, але знов-таки це не координація всього інфопростіру. А я перепрошую, ось встановлення цих передавачів, вона відповідальність за встановлення Нацради чи міністерства, чи тут якось кооперація? Ми розділилися тоді. Нацрада і Костинський відповідав за Крим, тому що він кримчанин. А я відповідала за Донбас, тому що я прийшла з Міністерства оборони і знала досить добре цю територію, туди постійно їздила. Тому ми розділилися і просто кожен працював окремо. Так, у нас був представник Нацради, звісно, на кожному нашому тижневому засіданні. Але як вони робили засідання по Криму, я не знаю. Передавачі, які ми отримали від донорів, ми казали, що, будь ласка, хочете, беріть. Вони просто вчасно не провели можливість цих тимчасових дозволів, по яким ми працювали в АТО, не змінили вчасно законодавство по прилеглій до Криму території і не роздавали так активно їх приватним компаніям. Тому що ми казали майже всім телеканалам, хто хоче мовити в зоні АТО, будь ласка. Комусь ми, поки в нас були передавачі, ми навіть надавали безкоштовно передавачі. Компанії сплачували тільки за електропостачання і за встановлення фідеру. Це так, також досить дорого, це десь 10 тисяч доларів. А вони ну, не були такими активними, скажімо так. Пані Тетяно, а як зараз з сигналом і щодо Донбасу, і щодо Криму? Ну, зрозуміло, що 7 передавачів так, на Крим. Ну... Так, ну, воно там не добивають. І я зразу казала, що для того, щоб добивати до Сімферополя, треба будувати вежу 450 метрів в районі Чаплинки, або треба використовувати там ті технології, які американці використовували для Куби, коли вони піднімали повітряні кулі великі, і на них з них мовили. Ішов сигнал, так? Ішов сигнал на Кубу. Пізніше вони їх замінили на спеціальні такі самольоти. Команда Соло називалися вони.
Вони встановили, да, там, здається, там вежі по 120 метрів максимум. Звісно, ну, 120, якщо потрібно 450, то... Вежа 120, вона може бити десь кілометрів на 30. Тому, відповідно, це не працює так, як мало б працювати. В зоні АТО, там взагалі ж була, ну, Донбас і Луганська область, там взагалі було досить мало, і в Криму, до речі, досить мало встановлення наших інформаційних каналів. Там були наші розважальні програми, так, але досить мало інформаційних каналів. І друга за висотою вежа в Україні, вона в Донецьку, на окупованій території, 360 метрів. Відповідно, вони з неї, ну, порівняйте, 130 та 30, 30 кілометрів, 360, потужний передавач – це до 100 кілометрів. А наша найближча вежа – це був Карачун, 180 метрів, яку збили, так, але ми відбудували її. А друга найближча вежа – це Волноваха, 80 метрів. От ми дуже хотіли, я пропонувала в колишньому Красноармійську, зараз Покровськ, там була вежа 60 метрів, її б треба було підняти хоча б до 120, і ми покривали б Донецьк гарантовано. Але чомусь вони поставили от уже останній рік, третю вежу, яку встановили в зоні АТО, вже після мого звільнення, вони її поставили в Гірняку. А там же є ще проблема вільних частот, всі частоти в нас зайняті або в Донецьку окупантами, або в Красноармійську, Покровську нашими, там 20 передавачів стає в Покровську. Відповідно, в них немає вільних частот, щоб мовити зараз з Гірняка на Донецьк. Тобто, і фактично, там мовить щось 2-3 канали. Який інформаційний контент зараз доступний завдяки цим вежам людям, які на окупованих територіях? Це яка саме інформація? Це які телеканали? Я зараз не скажу точно, що мовиться з Гірняка, з Волновахи. Там був направлені передавачі, там один був встановлений РРТ-цифровий передавач з 5 телеканалами. Там були всі, і 1+1, УТ-1, ОДТРК, Донецька телерадіокомпанія, зараз УА Донбас називається. Здається, був ще ТРК Донбас з холдинга пана Ахметова, і все. І такі ж самі канали були в аналозі. І вони там залишилися досить в аналозі. Ми ввели це, я перед звільненням встигла розробити з депутатами цей законопроект, щоб не відключали в зоні АТО аналогові передавачі. Тобто вони і сьогодні там? Вони і досі там мовлять. Що мовить з Гірняка, не знаю. Крім того, ми ще розставляли більш ближче до лінії фронту радіопередавачі. І я пам'ятаю, я якось була на Радіо Свободі в студії «Донбас Реалії», там телефонувала, 400 чоловік зателефонувало. Ми встигли взяти десь 20 дзвінків, половина було з окупованої території. І вони майже, ну там, радіопередавач, він далі мовить, тобто навіть якщо він висить на 30 метрах, він може там 20 кілометрів мовити. І вони чують, і в Донецьку, в принципі, українське радіо. Єдине, що вони ж блокують з того боку. Будемо рухатися далі. Власне, Юрій Артеменко підсумував свої досягнення на посаді голови Нацради на сайті держоргану. Він опублікував лист, де перерахував все, що встиг зробити за 5 років діяльності. Давайте дізнаємося. Вперше за всі роки незалежності почала будуватися мережа суспільного телебачення та радіо. В ефірі місцевих та регіональних радіостанцій частка пісень сьогодні становить в середньому 52%. Обсяг ведення передач – 93%. Задля захисту інформаційної безпеки нашої держави було обмежено трансляцію близько 80 телепрограм з держави-агресора. Натомість за цей час народилося понад 50 наших рідних українських супутникових телеканалів. Пані Тетяно, ось серед цих досягнень ви погоджуєтеся, що дійсно вдалося повною мірою, ну, щодо, до речі, квот, то, ну, взяти те саме радіо, так. По квоту він абсолютно тут правий, так. Про те, що він розбудовував Суспільне, це неправда, цим займався Зураб Аласанія, ну, і Суспільне телебачення, НСТУ. А з точки зору того, що вони, да, забороняли, це так, дійсно, коли вже був створений новий склад Нацради після обрання Порошенка, вони почали, тому що до того ми не могли, не було кворуму
деякі члени Нацради попередні, вони просто разом з Януковичем зникли. І коли я прийшла в березні 2014 року в Нацраду, там жили айдарівці і була одна людина, яка сказала, що в нас немає ні юристів, ні моніторингу, якщо ви можете нам допомогти, будь ласка, допоможіть нам. І от ми тоді готувалися. Ти там фактично з нуля все було, створювалося. Ну, так, там було просто жахливо. І коли вони з'явилися, вони вже могли своїми рішеннями забороняти ці російські телеканали. А росіяни робили досить розумно, тобто ці чотири канали, які допоміг заборонити Андрій Богдан, да, тимчасовою ухвалою, вони зразу ж цей контент почали переставляти на інші канали. Я була здивована, коли на якихось їх розважальних каналах з'являються якісь ток-шоу політичні, новини політичні. Причому тоді ще був ринок України і Росії пов'язаний так. Якось. Та? І якісь люди, які раніше в нас працювали там, на національних каналах, вони зараз були на ТВЦ там, комерційним директором. І я пишу, що ви робите, навіщо ви включили на ТВЦ розважальний канал, там якісь по п'ятницях, здається, 2 години політичного шоу, новини. Навіщо ви це робите? Мені людина відповідає: Таня, це навіть не ми їх робимо. Нам їх дають. Просто дають. І вони кожен, от Нацрада забороняла там 10 каналів. Нові 10 каналів, там якісь планета, рибалка, і там вони терміново ставали знову і політичними. І тому така кількість каналів знаходиться зараз під забороною. Давайте згадаємо і про невдачі, про них згадував Артеменко. Також він зазначив, деяких планів не вдалося реалізувати, зокрема, домогтися ухвалення закону про аудіовізуальні послуги. Також Артеменко шкодує про те, що не запустив фольклорного радіо та військово-патріотичних телеканалів. Щодо ось таких речей, які не встиг, тут як це оцінює? Не встиг, бо часу не вистачило? Ну, закон про аудіовізуальні послуги – це біль. Та його вже, я не знаю, роки 4 чи 5 обіцяють прийняти. І мені здається, на нього просто не було політичної волі ні в адміністрації президента, ні в Нацраді, ні в депутатів. А можете буквально коротко теж глядачам пояснити, в чому полягає суть? Ну, в нас же старий зараз закон регулює телерадіопростір. Ще часів там, я не знаю, коли було в нас 3 телеканали. Та, і все. А зараз ситуація абсолютно змінилася, і треба міняти і удосконалювати, ну, приводити його до сучасних, до сучасного стану медіапростору. Та. І цього не зроблено. Ми також обговорювали це і там в медіакомітеті Американської палати з тими людьми-юристами, які давно вже розробляли його, потім обговорювали. Вони кажуть, що просто немає політичної. Ну, тобто він зараз на стадії просто законопроекту. Він на стадії 10 варіантів, ага, законопроекту, поданий від десь поданий, десь не поданий, десь зареєстрований, десь не зареєстрований. І це, звісно, сумно. Відносно фольклорного радіо нічого не можна сказати. Мені здається, там є культура, її мало бути достатньо. Відносно мілітарного телеканалу, коли я ще працювала в Міністерстві оборони, в нас була ідея. Але потім ми рекомендували перейти до військового радіо. Ну так, і воно і там досить успішно воно розвивається. Ну, вони там довго не могли отримати ліцензії тої ж самої Нацради. Майже рік вони не могли їх отримати. Але, тим не менш, зараз воно розвивається, і я, чесно кажучи, в сучасному світі не дуже розумію, навіщо потрібен військовий телеканал. В них є канал на Ютубі, в них є студія центрального військове телебачення, так. Це центральна студія Міністерства оборони називається, це ЦТРК. Я не розумію, навіщо треба окремий канал, тому що я якось питала на зустрічі по російськомовному інфопросторі, збирали представників різних урядів і різних ЗМІ під Лондоном. І я спитала якось, от там, не знаю, ну, країна Великої Сімки, майже всі були, і НАТО більшість була. Я спитала, а у вас є військовий телеканал? Ніхто, у них немає військових телеканалів. В них є на Ютубі, вони викладають щось. Так нема. Залишається небагато часу, втім додамо ще інформації. Минулого року Юрій Артеменко став фігурантом 2 гучних скандалів. 31 січня у Фейсбуку з'явилася сторінка «Артеменко Лікс».
де виклали, зокрема, нібито листування очільника незалежного регулятора з адміністрацією президента. На скріншотах голова Нацради звітує, як буде карати ЗМІ за критику президента. Сам Артеменко назвав усі дописи фейком. Наразі ці сторінки в соцмережі вже не існує. А в червні 2018-го перша заступниця голови Нацради Ольга Герасим'юк написала заяву про відставку. Журналістка звинуватила регулятор у неможливості працювати прозоро. Через, цитую, поширення з Національної ради офіційним шляхом спотвореної та зманіпульованої інформації, яка має наклепницький характер. Стосовно ось цих таких скандалів, до речі, із пані Герасим'юк, вона ніби написала заяву, якщо не помиляюся, то вона залишилася в Нацраді. Крок вперед, і ніби і кроку не зроблено було. Чому так таке рішення, така позиція? Ну, Нацрада зараз не самостійний орган. Він досить серйозно керується з АП або з тих партій, які подавали цих людей по своїх квотах. Угу. І я, в принципі, я не читала, можливо, всі лікси, але ті речі, які я бачила, я думаю, що, можливо, частина там і дійсно відповідає дійсності. Угу. Я була, до речі, в 2014 році радником в Нацраді, тому я і Артеменко, коли я звільнилася, він мені також запропонував бути його радником. І я бачила, як... Я так і не стала там радником більше, і не входила туди більше. Я до 15-го року була там ще членом громадської ради. Я більше не входила туди. І я бачила, яким чином вони керуються, досить серйозне керування. Якщо говорити ось про функціонування Нацради, і вже коли буде інавгурація, відбудеться Володимира Зеленського, як відбуватиметься тут комунікація? Тому що ми теж розуміємо, що власне квота президента – назначення – це 20-й і 21-й роки. Якийсь вплив до цього можливий на Нацраду? Яким чином? Вони можуть не прийняти звіт просто. Ага, і це стане якраз підставою для звільнення, і тоді вже пан Зеленський зможе назначати. Вони зможуть просто не прийняти звіт, і тоді зможуть переназначити тих, кого вони вважають за потрібне. Але от навіть по цьому призначенню, мені здається, що треба почекати заяву або Богдана, або команди Зеленського. Мені здається, що не буде просто віддана ця ситуація. Угу. Якщо говорити загалом, ми сьогодні згадували про інформаційну безпеку. Теж за інформаційну безпеку Національній Раді яку оцінку можна поставити? Мені здається, вони все-таки захищали, перш за все, політичні інтереси, а потім вже інтереси державної інформаційної безпеки. На жаль. Тобто, тут оцінку навіть і не ставите? Я думаю, що цим мають займатися, там і в нас є органи, які займаються питаннями впливу, відповідності, є суди. От вони мають дати оцінку їх діям. Угу. Стосовно кадрових теж змін Національній Раді, вони можливі? Тому що ось ви теж згадували, що може парламент не прийняти, також буде не прийняти звіт, а тим паче ось так і парламент буде. Парламент також буде приймати звіт від членів парламенту призначених. Угу. До речі, мені здається, там у декого спливає термін також у червні 2019 року, тому що їх призначали в червні 2014 року. І парламент буде вже пізніше призначати нових членів. Подивимося, як це... поки я навіть не бачу після парламентських виборів, то я навіть з червня не бачу поки що такого чіткого кворуму. Да? Там буде багато змін. Ось поки Нацраду так лихоманить, ось ці такі незрозумілість з кадрами, як це відображається на загалом інформаційному просторі? Дивіться, тобто, ми перейшли вже на цифру. Слава Богу, це вже не буде впливати так, що канали залишаться без якихось там змінених чи подовжених цифрових ліцензій. Все одно, 30 секунд просто, щоб завершити. Я думаю, що це, звісно, завжди недобре. І по-хорошому передача влади мала б передаватися більш адекватно. На жаль, діючий президент обрав такі методи.
Пані Тетяно, дякую вам за участь у програмі. Спасибі, що знайшли час. Нашим глядачам хочу нагадати, що гостею цієї терної години була Тетяна Попова, заступниця міністра інформаційної політики України у 2015-2016 роках, експерт громадської організації «Інформаційна безпека». Дякую вам за увагу. Далі новини на четвертому. Не перемикайте.